Є знижки представляють вересневі знижки на Zipelor. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадь. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. У Коломиї, що на Франківщині, працівниця психоневрологічного інтернату, ймовірно, до синців побила підопічну. Жінка вдарила 18-річну дівчину кружкою спершу по голові, а потім по спині. Її вже звільнили з посади, втім факти порушення прав людини в деяких закладах фіксуються все частіше. Які гучні скандали сталися останнім часом? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало, Україна Сьогодні, з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Про жахливе порушення прав людини в стінах закладу розповів Дмитро Лобінець. До мого представництва в Івано-Франківській області надійшла інформація, що в жіночому психоневрологічному інтернаті у Коломиї працівниця закладу, ймовірно, побила підопічну. За словами Лубінця, на ситуацію відреагували оперативно, тож деталями побиття вже займаються правоохоронці. Випадок справді зафіксували. Викликали працівників поліції, орган правопорядку відреагував вчасно, відкривши кримінальне провадження та внісши дані в ЄРДР за ознаками вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження. Правоохоронці розповіли, що сталося у стінах інтернату, та розпочали досудове розслідування. Поліцейські з'ясували, що конфлікт між 18-річною підопічною інтернату та 54-річною молодшою медсестрою відбувся декілька днів тому, під час вечері. Працівниця закладу завдала підопічній кілька ударів металевою чашкою по голові та металевим предметом по спині. Відомо, що працівницю закладу, що, власне, і побила дівчину, вже звільнили. Наголошу, що ніхто не повинен бути підданий жорстокому поводженню чи покаранню. А якщо, на жаль, подібне трапилося, відразу повинна бути миттєва реакція державних органів, а винні – притягнуті до відповідальності. Однак це вже не вперше у закладах фіксуються порушення прав людини. Відтак, у дитячому санаторії Прикарпатський відсутні укриття, куди діти можуть спускатися у разі оголошення повітряної тривоги. Під час візиту виявили порушення прав дітей, зокрема, права та безпечні умови перебування, захист, в умовах введення воєнного стану. За словами працівників закладу, задля безпеки дітей вони керуються правилом двох стін. Однак застосування даного правила неможливе через будівельну конструкцію корпусів санаторію. Також кількість дітей у кімнатах значно перевищує норму. Вони не можуть не лише розкласти свої речі, а й одночасно переміщатися у ній. У приміщеннях санаторію не створене безбар'єрне середовище для осіб, дітей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Забезпечення продуктами харчування для дітей здійснюється за сприяння волонтерів. При цьому свіжі сезонні овочі у раціоні дітей відсутні. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що родичі київських посадовців прикривалися дітьми-сиротами, аби в перші дні війни незаконно виїхати з України. Вони прикинулися співробітниками інтернатів і потрапили в Німеччину, після чого звільнилися із закладів. Як вдалося провернути хитру схему? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на 2+2. Ну а ми продовжуємо далі. Умови бажають бути кращими і в обласній психіатричній лікарні номер 2 в Одесі, в якій також лікуються і військові. Про проблеми розповів бойовий медик Петро Конопля, що якраз проходив у медзакладі реабілітацію. Мене звати Конопля Петро, я бойовий медик. Зараз перебуваю в обласній психіатричній лікарні номер 2 міста Одеса на лікуванні. Дуже фігово нас тут годують, обіцяли це харчування покращити, але нічого не відбувається. Я хочу якось вплинути на цю ситуацію, бо тут лікуються військові, яким потрібне збалансоване харчування. Захисник говорить про те, що готові страви просто жахливі на смак, а продукти, з яких це варять, є найдешевшими. Бо у нас немає овочів, фруктів, нас варять просто гидотою, переварною, самих дешевих продуктів. Бойовий медик записав на відео, чим саме їх годують у лікарні. Всім доброго ранку, з вами передача «Здохне або помри». Сьогодні ми в всіх лікарні їмо сніданок, який нам обіцяли, що в понеділок буде дуже смачний. Це овсянка, молочна овсянка. Я її ще не пробував. Молочний клей. На вечерю у нас переварений рис. Прям переварений максимально. Так, макарони з м'ясом. Ну, не знаю, наверное, це тушонка.
курки всякі. Жилки, шкурки. Захисник говорить про те, що умови приготування нормальної їжі в лікарні все ж таки є. Йоу, на вечерю у нас гречка. Ну, гречку зіпсувати майже неможливо. Мене попросили допомогти принести їжу. Я заходив на кухню, бачив, що там чудова, велика, гарна кухня. Жінки ніби з прямими руками. От. І я бачив масло на каші. Це вже добре. Гречку важко спортить, але її знову переварили в просто. І присмак трошки підшмаленого, десь підгоріла вона знизу і дала запах на всю кашу. За словами Петра Коноплі, в інших медзакладах, де лікують захисників, із харчуванням все в порядку, і нарікань від пацієнтів взагалі немає. Ба більше, як з'ясувалося, умови, в яких лікують захисників в Одесі, теж вкрай жахливі. Ми знаходимося в дуже хрінових умовах. У нас тут облізлі стіни, грибок на стінах, і мені це не подобається. Це наша палата. Ну, в принципі, палата чистенька. Єдине, що ну, у нас тут є всякі, ви бачите, оце грибок пліснява. Ну, прямо біля от подушка. От подушка, де людина лежить. От пліснява. Отут от лежу я. У мене така ж сама пліснява. Тоді ситуація набула розголосу, а сам військовий оголошував голодування, допоки поранених хлопців не почнуть нормально годувати. Я не збираюся це терпіти, і я об'являю голодовку, доки це не припиниться, доки нам не покращать умови. Я не вважаю, що воїни, які захищають зараз країну, мають терпіти таке ставлення до себе. Дуже вас прошу поширити це відео і вплинемо разом на цю ситуацію. Після скандалу омбудсмен та обласна військова адміністрація одразу відрядили до закладу перевірку. Я бачила перспективне меню, я бачила і умови проживання. Вважаю, що це взагалі не відповідає тим умовам, в яких мають проживати громадяни України. Те, що я побачила, це ну, взагалі ні про які права людини не можемо говорити сьогодні. Дмитро Лубінець заявив, що людей, відповідальних за харчування в лікарні, можуть притягнути до адміністративної відповідальності, а також розглянути питання про переукладання договорів на харчування із іншим постачальником. Ба більше, інспектори з'ясували, що на харчування тут скаржилися і раніше. У лікарні ж пояснюють, окремо на ветеранів фінансування не виділяли. Велика проблема – це харчування воєнного. На харчування нашої больниці – це сугубо цивільне. У нас свої рознарядки, у нас свої меню, у нас свої порціонки, у нас свої методи і способи приготування цієї їжі. Розпарене, розварене, от, кашеобразне, бо наші пацієнти, приймає спеціалізовані ліки, вони дуже часто страждають на розлад шлунку. Свого обурення якістю харчування в медзакладі не стримували і в обласній військовій адміністрації. Я розумію, що, на жаль, заклади охорони здоров'я не лише нашої області, а в цілому в державі, не відповідають тим критеріям та побажанням людей. Що стосується харчування і тих заходів, які сьогодні будуть вжиті, безумовно, те, що ми сьогодні можемо побачити тут, воно потребує більш детального вивчення. Врешті-решт, голова Одеської ОВА Олег Кіпер пообіцяв, що лікарню переведуть на кейтеринг. Тим часом після скандалу у харчоблоці медзакладу вже частково замінили обладнання, а вартість добового продуктового набору на кожного пацієнта там збільшили втричі. Чому в Україні і досі трапляються такі шокуючі ситуації? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 212 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!